Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні вівторок, 19 липня. Це 873-й день анексії Криму. Завтра відбудеться чергове засідання у справі 26 лютого. Головний обвинувачений – заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгоз. Йому закидають організацію масових заворушень. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. В цій справі 6 звинувачених. Ахтем Чийгоз, Мустафа Деграменджі і Алі Асанов знаходяться в СІЗО номер 1 міста Сімферополя. Ще троє – Ескендер Кантеміров, Арсен Юнусов і Ескендер Мірвалієв – очікують вироку вдома. Їх взяли на поруки. Також завтра розглянуть скаргу за порушення кримінальної справи проти заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умерова. 12 травня окупаційний прокурор Криму Наталія Поклонська повідомила, що проти Умерова порушили кримінальну справу за статтею про екстремізм. Російський правозахисний центр «Меморіал» визнав політв'язнями 4 кримських татар. Руслана Зейтулаєва, Ферата Сайфулаєва, Рустема Ваїтова і Нурі Прімова першими заарештували в Криму, закинувши їм участь у Хізбут-Тахрір. У «Меморіалі» наголошують, їх можна звинуватити лише в читанні ісламської літератури. Жодних підтверджень небезпеки для суспільства немає. Руслана Зейтулаєва звинувачують в організації діяльності Хізбут-Тахрір, йому загрожує довічне ув'язнення. Решті 10 років позбавлення волі. Загалом в анексованому Криму затримали 14 людей, нібито за причетність до терористичної організації. В редакції газети «Аудет» зламали замок. За словами головного редактора газети Шевкета Кайбулаєва, це зробив Тейфук Гафаров. Кайбулаєв каже, що це не перша погроза чи спроба чинити тиск на редакцію. Їм били вікна та викидали груду землі перед входом в будівлю. Газета «Аудет» переїхала на Чехова 2 роки тому, коли редакцію вигнали з попереднього будівлі фонду «Крим» на вулиці Шмітта. 15 липня «Аудет» відсвяткував 25-ту річницю із дня випуску першого номеру газети. Заммэра Тейфук Гафаров проходил с работами, то есть один из них был движетник, скорее всего, специалист по замкам. Они его испортили. В этом здании, где мы находились до революции, он был офисом таврийского муфтията. В 17-18 года там располагался Мусульманский исполком. Мулан Чебеджихан был председателем исполкома. То есть это значимое здание, скажем так. В середине 90-х годов региональный Меджлис взял это здание и передал на баланс нашему муфтияту. В Ялті співробітники ФСБ затримали підприємця Ларису Китайську. Жінка живе в Києві, в окупований Крим приїжджає зрідка у справах. Як повідомила дочка затриманої Ксенії, її мати шантажували, погрожували відібрати нерухомість і звинувачували в екстремізмі. Вчора в її квартирі в Ялті проводили обшук. Разом з Ларисою також затримали її чоловіка та 2 членів родини. Дочка затриманої розповіла, що її мама до будь-якої екстремістської діяльності не має відношення. В аеропорту Сімферополя більше ніж на добу затримали відправку рейсів авіакомпанії «Вім Авіа». Літак до Санкт-Петербурга мав вилетіти ще 17 липня. Через технічні негаразди вилетів він лише сьогодні. Більше 200 людей, серед яких 26 дітей, декілька годин сиділи в літаку. Хтось спав прямо на підлозі в терміналі. Деяким була потрібна допомога медиків. Лише за 25 годин пасажирів забрав резервний літак. Садились в самолет, катались минут 20 по полю, потом пытались взлететь, ничего не получалось, опять катались минут 15 и приезжали на стоянку. Также повторялось вчера. Опять катались по полю, опять ничего не получалось, опять приезжали и все повторялось снова. Значит, при оказании медицинской помощи основными диагнозами были это ситуационный невроз, эссенциальная гипертония, то есть приходящая гипертония, мигренеобразные боли. Люди, конечно, очень сильно переживают, нервничают. Мы делаем все возможное, чтобы оказать первую неотложную помощь. То есть совет, медикаментозная помощь. Мешканці Партеніду обурені триразовим збільшенням тарифів на воду. На зустрічі керівник відомства пояснював алуштинцям політику російського тарифоутворення.
Мешканці вказали на те, що за України тарифи субсидувалися. Зараз вони змушені платити за обслуговування мереж. Наразі вони платять за воду по 400 рублів на людину. З жовтня ціна підніметься втричі. Середня пенсія країни-окупанта, за словами олуштинців, 5 тисяч рублів. Откройте, пожалуйста, сайт Государственного комитета по ценам и тарифам, приказ 80/8 с изменениями и дополнениями. В нем представлена вся информация, доступна. Вообще в России идет поэтапное повышение оплаты коммунальных платежей всех, и по воде то же самое. Никогда на 300% повышения не было. Ничего, что себестоимость поставляемой вам воды в разы превышала. Никто не имеет права поднять сразу на 300%. Аксенов, когда мы сделали вместе со всеми с вами эту весну крымскую, сказал, что законы, которые есть в Украине и подходят нам, мы их будем брать на вооружение, а те, которые не подходят, мы будем их ликвидировать. Так как же получается, что при Украине была цена одна, а сейчас в 3 раза больше цена, чем положено? Потому что мы в России сейчас. Громадські пляжі в Криму не для всіх. Алуштинський депутат Павло Степанченко провів відеорозслідування, пройшовши на пляж готелю «Ореанда», що є загальнодоступним. До депутата підійшла охорона і почала вимагати покинути пляж. Після відмови в Степанченка вимагали документи. Потім депутат запросив на пляж туристів. Приїжджі не знають, на які пляжі вхід безкоштовний і вільний, а на які ні. Тому приватні компанії стягують з курортників плату за вхід. Спроба зв'язатися і отримати інформацію від чиновників Міністерства курортів окупованого Криму не мала успіху. Что, скажем так, режимный объект, что должен представляться? Вы уполномочены у меня требовать мои документы? Вы находитесь на пляже. Да, на пляже, общедоступно. Каждый гражданин Российской Федерации обязан иметь при себе удостоверение личности. Ну, а вы кто, чтобы я вам предоставлял? Вы не представляете, я вам так говорю. Я могу вызвать полицию, чтобы... Давайте, вызывайте полицию. Это пляж общедоступный, проходите. Общедоступный? Да, это общедоступный пляж, проходите. Пожалуйста. При выходе я видел, что люди как бы деньги платили. Вот. Ну, а других они просто, видя меня, то, что я это вижу, как бы, ну, это людям просто, мягко говоря, их как бы отсылали. Вот, ссылаясь на то, что вот есть пляжи соседние, это пляж, значит, отеля «Ореанда». За минулу добу російські окупаційні війська 78 разів відкривали вогонь по підрозділах сил АТО. Під прицільним вогнем Донецький напрямок бойовики використовують зброю, заборонену мінськими домовленостями. Під Миронівським та Пісками ворог застосував 122-мм артилерію. Із мінометів обстріляли Зайцеве, Авдіївку та Луганське. На передовій сьогодні побували наші кореспонденти. Це крайні так звані нульові позиції українських військових в Дебальцевському напрямку. Обстрілюють бійців щодня. Вчора вночі прилітали 122-гі міни. Добре видно напрямок, звідки прилітає. Значить, ну це більш потужно, тут би ямка друга була, а від 80-ки, виходить, отака ямка невеличка. А оце ось саушка. Ну, видно напрямок пострілу ось десь. Звідки це? На 1-ю годину. Так звідки воно прилетіло? Ну, ясно, звідти. А що Ось у них позиції, там видно бліндажі. 80-ки, 120-ки міни, воги – це постійно. Боєць з позивним «Патрон» на війні від самого початку. Був у найгарячіших точках – Пісках та на шахті Бутівка. На цій позиції їх підрозділ близько 3 тижнів. Каже, за цей період не було жодного тихого дня. Бойовики постійно стріляють. Кожен день вони там укріплюють позиції. Технічні вибухи в них весь час гудуться так. В день, мабуть, 5-6 потужних вибухів таких добрих. Навіть висовуєш голову з позиції і попадають прямо в мішки. Доволі таки кучність хороша. Бійці показують поле, вкрите великими вирвами, потрощені дерева та випалену траву. Вчора чув крупний калібр, десь 122-152. Стріляли десь кілометри 3-4 від нашої позиції, туди за нас на 6-7 кілометрів били. З БМП стріляли, ну, переважно стрілкового, потім ПКВТ, ЗУШ вчора не було. ДШК, РПГ, ДШК були. танки чи ні? Танки не чув все вчора. РПГ, СПГ було вчора.
півдні було спокійно, за винятком кількох технічних вибухів. Тож бійці вирішили скористатися тишиною. Чистили зброю, відпочивали та прикрасили свій бліндаж червоно-чорним прапором. Із Донецької області Наталка Калінка, Ібрагім Сулейманов, Заман, АТР. Із завтра переселенці з Донбасу та Криму перестануть отримувати соцвиплати. Про це заявили активісти, що займаються захистом прав переселенців. Через поправку номер 365, що була внесена Кабміном України, змінено порядок призначення соцвиплат та постійний контроль за місцезнаходженням переселенців. У Мінсоцполітики лише розводять руками. Немає змоги допомогти ані людьми, ані грошима. Учасники покидають створену менше місяця тому групу впевненими, що вона абсолютно не діє. То була лише імітація діалогу з боку влади. Правозахисник Геннадій Борисевич впевнений, що якщо нічого не змінити, люди будуть вимушені повертатися на території непідконтрольні Україні. Чтобы составить акты. Мы все работающие, и законодательством предусмотрено, что переселенцы имеют право получать помощь только в том случае, если они официально работают. Я и мой муж, мы работаем. В тот момент мы не находились дома, это было днем, и 2 раза приходили к нам, когда нас дома не было. И очень раздраженным голосом по телефону говорили: как это так, вас нет дома, мы можем навещать вас только в рабочее время. І до міжнародних новин. Туреччина надіслала з США офіційний запит про видачу проповідника Фетуллаха Гюлена. За повідомленням CNN, прем'єр-міністр країни Біналі Йилдирим назвав в цьому запиті Гюлена лідером терористів і надіслав американській стороні файли з доказами його провини. Після спроби державного перевороту президент Туреччини Реджеп Тайп Ердоган звинуватив опозиційного проповідника Фетуллаха Гюлена в організації заколоту. Если наши друзья продолжат настаивать, что мы должны представить еще какие-то доказательства, то, извините, нас это разочарует. Более широкий взгляд на ситуацию дает впечатление срежиссированного переворота. Никто не тронул самых важных политических лидеров, бомбили пустые здания, убивали обычных гражданских, ни в чем не повинных людей. Танки стояли на площадях, но ничего не делали. Если все это оценить, то картина настоящего переворота никак не складывается. Фільм про шлях Джамали до перемоги на Євробаченні можна буде подивитися сьогодні в Маріїнському парку на літній сцені «Ракушка». Журналіст Богдан Кутєпов зробив «Гонзо-мюзикл» про 10 днів у Стокгольмі та виступ співачки у Львові після повернення. Фільм називається «Дивись на себе». Остановитесь! Остановітесь! І приходьте 19 липня, коли стемніє, у вівторок, в Маріїнський парк на літню сцену. Подивимось кіно, поговоримо з Джамалею, а може навіть заспіваємо. Наразі це всі новини. Дивіться випуск «Заман» о 19:30 з Ельдаром Курцеїтовим і дізнавайтеся більше. Залишайтесь з АТР. До побачення.